монументальне мистецтво Миколи Мазура – це явище в українській скульптурі. Безумовно, кожна така скульптурка від маленького соловейчика і черепашки біля університету управління і права і до монументального Янгела Скорботи, вона є знаковою теж в нашому місті. І тому, звичайно, воно потрібно не тільки зберігатися, а ми дійсно маємо пишатися такими скульптурами. І коли по місту ведеш, вони всі звертають увагу на скульптури Миколи Мазура. І навіть мені пару разів сказали, що навіть можна окремо проводити екскурсії тільки по скульптурах, по тих монументах саме Миколи Мазура. Так що для нашого міста це дійсно важливе культурне надбання, яке залишив нам митець.